24-го року, боронячи нашу волю і незалежність нашої держави від рашистських окупантів, помер наш земляк. Матрос 2-го зенітного артилерійського відділення, зенітного ракетного артилерійського взводу проти вогневої підтримки військової частини А-43-51 Березенчук Андрій Євгенович. Шануймо пам'ять воїна хвилиною мовчання. Вічна пам'ять і вічна слава герою! Шановні присутні, знову наша громада зазнала непоправних втрат. Загинув наш земляк, герой, який стояв на захисті своєї землі, своєї родини, рідної України. Це непоправна втрата для усіх нас.
бо прикро і боляче усвідомлювати, що гинуть наші патріоти. Сильні і відважні, вродливі і звитяжні чоловіки. 30 липня 2024 року у військовому шпиталі внаслідок отриманих бойових поранень під час виконання бойових обов'язків, пов'язаних із захистом батьківщини, незалежності та територіальної цілісності України, помер наш земляк Березенчук Андрій Євгенович, матрос 2-го зенітно-артилерійського відділення зенітного ракетно-артилерійського взводу роту вогневої підтримки військової частини А-43-51. Нас покидають найкращі. Ті, кому творити Україну, будувати майбутнє. Натомість вони молоді, красиві і мужні, стають історією, нашою героїчною пам'яттю і вічним болем. Молодий хлопець був не лише воїном, а й батьком, люблячим чоловіком, сином, надійним другом і побратимом. Також багато років Андрій приділив бальним танцям і був двократним чемпіоном. Сьогодні провести нашого земляка, героя, в останній путь прийшли його рідні, друзі, побратими та мешканці нашої громади. Шановні жителі міста, шановні жителі нашої громади, перш за все я вдячний всім, хто сьогодні прийшов. На сьогодні прийшло багато жителів. Шістдесятий раз ми збираємось для того, щоб віддати дань пам'яті нашим землякам, які загинули за Україну, за кожного з нас, за нашу громаду. Але ми повинні розуміти, що сьогодні ще сотні і сотні наших земляків в цю хвилину знаходяться на передовій, знаходяться в окопах і захищають нашу батьківщину. Ви знаєте, важко через себе пропускати кожну таку зустріч з вами на площі під час прощання. Це не один раз і не два рази. Я ще раз говорю, 60 раз. Нас загинуло 60 жителів нашої громади. Це дуже багато. І страшно те, що ми починаємо привикати до цього. Ми починаємо привикати до повітряних тривог, коли летять ракети, і коли приходимо і прощаємось з нашими земляками. Так не повинно бути. Це страшно. І я впевнений, що це скоро закінчиться. Закінчиться війна, буде перемога, і ми будемо жити, як жили раніше, буднічними днями. Я хочу висловити співчуття рідним, близьким, друзям. Сьогодні в нашій громаді об'явлений траур, приспущені державні прапори, заборонені розважальні заходи. І я дуже хотів би, щоб це скінчилось, щоб ми так, в такій напрузі не жили, тому що це абсолютно неправильно. Я хочу запевнити, що сьогодні влада повинна зробити і зробить все, щоб ці люди, які віддали своє життя, були навіки закарбовані на стела, яку ми сьогодні будемо будувати, і щоб ми пам'ятали завжди про цих людей. Вічна пам'ять Андрію, слава воїнам, які сьогодні на передовій, і слава Україні! Вічна пам'ять і шана в серці кожного з нас. З нами назавжди залишиться світлий і добрий спомин про звитяжного захисника України. Слава і честь нашому земляку Березенчуку Андрію. Вічна слава і шана всім нашим героям, військовослужбовцям Збройних сил та іншим військовим формуванням України. І слава Україні! Помилуй нас, слава Отцю і
Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Воїна нашого упокого. Істину кажу вам, що настає час, і почувши поживу. Боять Отець має життя в самому собі, щоб дарувати нашій Україні свободу і честь, і всі героїчні імена. Сьогодні немає слів утішення, але одне нас тішить, що героїчно загинув ваш чоловік і батько. Тому пам'ятаємо ми їх усіх. А вам нехай Господь дарує милість свою, силу свою і Божу благодать. Нашого славу, воїна, захисника. Я був командиром, в роті якого служив, проходив службу Андрій. Андрій, я можу сказати тільки те, що він був дуже світла людина, завжди допомагав своїм побратимам, завжди був перший, де би то не було. Тільки добрі слова можу сказати. На жаль, ми втрачаємо наших кращих синів, на жаль. Але це війна і будемо робити все, щоб помститися. Він виконував бойові завдання, я не можу сказати де і як. В результаті отриманих поранень, через деякий час, я так розумію, що не вдалося врятувати його життя і, на жаль, ми його втратили. Тут десь близько 10 хлопців з мого підрозділу, з сусідніх підрозділів, які ну, так чи інше перетиналися з Андрієм по службі. Я думаю, що всі, кого б ви не запитали, всі підтвердять мої слова і скажуть те ж саме. Я хочу тільки побажати їм сил і терпіння. Це все, що я можу побажати. А пам'ять, я думаю, що всі ми будемо вшановувати його пам'ять і будемо пам'ятати його як побратима, який був поруч з нами з перших днів війни. Андрій був веселим хлопцем, завжди був дуже такий дружелюбний. Ми з ним служили з самого початку. Ніколи плохого за нього ніхто ніколи нічого не казав. Була б людина з великої букви був. Завжди ніколи не відмовлявся від роботи. У 22-му році ми ще в місті все пішли, з самого початку. Ми тут живемо, ми місні, ми завжди поможемо, якщо треба буде. Тобто ми тут половина батальйону нашого з Южного. І всі в місті служимо, всі його знають. Дуже багато побратимів полягло, і тут наші хлопці є теж. І зі всіми сім'ями спілкуємося, підтримуємо. Да. Він завжди був такий дуже... Ми говорили, кручений. Він був дуже активний, він був такий, дуже легко йшов на контакт, відстоював справедливість завжди, він ніколи не вступив, бо якби знав, що щось не так. І певно, він таким і залишиться. Тобто він був дуже позитивний. Ніколи він якось на свою адресу не сприймав якихось образ. Завжди активний, завжди рухливий і завжди позитивний. В ці хвилини важко знайти слова, чесно кажучи. Я не знаю, мені єдине хочеться висловити щире співчуття і хочеться побажати їм сил, щоб вони дійсно змогли пройти цей шлях, витримати. Ті діти, які вчилися, скажімо так, у мене в класі, та вони є. Я знаю, що багато з них ну, зберегли свою дружбу по сьогоднішній день, навіть після того, як він вже ну, поміняв школу, перейшов до іншої школи, вони продовжили спілкуватися і товаришувати. Він був дуже дружелюбний. Я з ним танцював у ліцеї разом. Він був у дорослій групі. У нас досить велика різниця у віці, але він був дружелюбний з нами, з усіма. Малими теж дружив. Ми їздили на змагання разом групою, наша середня і доросла. Також ми виступали на концертах. Завжди він був веселий. Ну, роздавав трошечки анекдотів, приколів, підкалував.
але він завжди був душа компанії нашої. Дізнався вже згодом, коли він тільки пішов, я не знав, я дізнався десь через, ну, може, 2 місяці, як він пішов. Бо у нас ще є, хто воює з ліцею, тому я вже дізнався, що у нас, хто в нас з ліцею вже пішов на фронт. Я хочу сказати велике дякую за те, що вони боронять нашу країну. Дякую велику Андрію, що він завжди був з нами і залишиться в наших серцях, в наших спогадах, навіки з нами. Ми будемо навіть зараз, дітки, які маленькі, його, які приходять до нас до клубу, вони його знають. Ми розповіли, хто він був такий. Вже хто танцює, його не пам'ятає, але ми, наша середня та старша група, ми його знаємо, і він назавжди залишиться в наших серцях веселий і таким, яким він був, душа нашої компанії. Твоєму. Ім'я на святої ванні читання.